годовщине Майдана достоинства украинская группа Sky подготовила кавер на песню Тараса Петрененко «Украина». Помимо любви к этой песне, я вижу в этом поступке некий математический расчет. Ну какой может быть расчет к творчеству Тараса Петрененко? Ну, этой песни уже в более молодежном и свежем исполнении теперь вообще можно открывать настоящие государственные мероприятия, выступать на больших концертных площадках. Ну а зимой этого года музыканты группы перевели вообще песню Виктора Цоя на украинский язык. Расчет это или любовь узнавали наши корреспонденты Шумани, которые побывали на концерте группы. Але тобі вкрай. Наконец-то! К чему лишние слова? Группа Sky спустя 4 года выпускает 4-й альбом и сегодня выступает с камерным оркестром. Неужели так долго к ним шла эта муза? Но я надеюсь, преданные фанаты все-таки дождались желаемого. Парням из группы Sky нечего жаловаться на свою музу. Она к ним приходила часто, Олег Савчук писал много песен и постоянно радовал ими своих поклонников. Но из-за ситуации в стране полноценный альбом смог увидеть свет только сейчас. Протягом 4 років ми, можна сказати, пів альбому видали. Ми видавали стабільно сингли, знімали на них кліпи. Ну так, вийшло. Весь прошлый год Олегу и его друзьям было не до романтики. Они трижды выступали с майдановской сцены, а поздно ночью приезжали просто морально поддержать митингующих. Я був ще тоді, коли студентів розігнали, я там на гітарі грав для студентів, потім почалося це все. На групі це як-то відложилось? Ну, звісно, у нас, наприклад, там барабанщик одразу пішов, все. Потім після того, і ми там досить часто бували. И не лише на концертах, а и в ночи. О событиях прошлой зимы Олегу до сих пор тяжело говорить, как и о том, что Sky практически не бывает в Киеве. Все свое время и душу парни отдают украинским воинам на Востоке. Выступают с благотворительными концертами, привозят еду и амуницию, а главное, поддерживают морально. Дуже важливо для наших вояків зараз на Сході – це саме психологічна підтримка. Саме усвідомлення того, що тут ті люди, які тут зараз, вони не мають жодного відношення до бойових якихось дій, цінують їх, не забувають їх, пам'ятають їх і поважають те, що вони роблять. Домой приезжают только переодеться и снова на передовую. Но и о своих гражданских фанатах все это время Sky тоже не забывал. Ребята успели сколотить 4-й за свою 13-летнюю историю альбом. А здесь, в Киеве, презентовали его вместе с камерным квартетом. Перед концертом музыканты признались. Пока не знают, что получилось и как воспримет публика, но процесс им понравился. Мы раньше працювали так, и с квартетом струнным. Просто... Нам сподобалось це звучання, і ми зрозуміли, чому б нам збільшити кількість людей. Тобто взяти камерний оркестр, наприклад. І, похоже, публіка теж в восторгі. Недаром Sky називають одною з самих романтичних груп України. Кожна пісня – це історія любви. І влюбленим парочкам це подобається. Ви посмотрите, скільки здесь таких. Ви в залі? Пришли одни парочки, нету одиноких. Как у вас? Не знаю, мы не забороняли. Це не була умова, я думаю, що багато з них об'єдналося прямо тут. Ми з'єднуємо серця, об'єднуємо людей. До речі, досить часто на наших концертах люди освічуються в коханні, миряться, а потім танцюють, пропонують руку і серце. Но сам фронтмен Sky Олег Савчук всю романтику отдает только жене Маше.
Знаєте, я щойно себе зловив на думці, що я давно не робив своїй дружині сюрпризів. Я настільки захопився цією програмою, цим концертом. А після цього концерту обов'язково зроблю. Дякую, що нагадали. Дякую, що нагадали. В эту голубоглазую блондинку он влюбился с первого взгляда на местной дискотеке. И вот уже много лет эта парочка неразлучна. Олег посвящает Маше песни, кстати, одна из них в ТБЦ Мажу вбыты. Я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію. Советуется с ней по поводу творчества и обожает их детишек Танюшу и Арсенчика. Хотя иногда пара и устраивает себе уикенд на двоих. Я домовився, щоб посиділи з дітьми цілий тиждень, друзі, і вирвав просто дружину, повіз її в Данію. Це для неї в Швецію, в Данію, в Німеччину. Ми подорожували. Це був сюрприз. Когда закончится война, верит Олег, в репертуар группы Sky снова вернутся романтические песни. Но пока он поет о том, что болит. Наприклад, пісню «Ми разом, ми вместе», ви бачили відеоряд. Це зняла вся Україна цей кліп. Просто ми попросили в наших соціальних, наша група в соціальних мережах, попросили наших прихильників зняти коротеньке відео з папірцем, де було написано «Ми разом у місті» і стати на фоні назви свого міста. Одразу ж всі відкликнулись, надіслали нам багато різних відео. Ми змонтували кліп і вийшло такий кліп «Ми разом у місті». Саме для того, щоб об'єднати Україну, щоб україномовні і російськомовні українці зрозуміли, що у нас Україна одна. Нам жити на цій землі, нам треба бути разом.